Друзі, якщо ви бачите мене щасливу і нас з Женєю на одному дивані... А мене не щасливо? То це говорить тільки про те, що у нас гості. Нарешті гості повернулись в нашу студію. Дозвольте мені привітати. Ганна Суркова, директор Кіровоградського обласного центру дитячої та юнацької творчості. Катерина Олексієнко, координаторка Євроклубів Кіровоградщини. Така щаслива, аж не можу виговорити. Олександр Гавриленко, голова журі Єврофест-2020, експерт представництва ЄС в Україні, голова спілки греків у Кіровоградській області. Доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Вітаємо вас. Хочеться відразу задати питання, що таке Єврофест-2020? От взагалі, що це за конкурс? І розкажіть детальніше, можливо, хто не знає. Єврофест – це унікальне таке явище, яке, до речі, скажу, що ми, мабуть, перші на Кіровоградщині і в Україні провели у форматі Баркем цей захід, коли була можливість національним діаспорам, Євроклубам, до речі, вони також одні з перших саме в нас, в обласному центрі дитячої юнацької творчості, були створені. І потім, значить, була вже створена потужна структура по всій області. На сьогоднішній день такі Євроклуби вже є і по всій Україні. До речі, до нас також на фестиваль цього року завдяки онлайну завітала і команда із Вінниці. Перед тим у нас були із Хмельницька і Київщини команди. І це формат, коли такий фестиваль, коли є змога поспілкуватися різним національностям, різним конфесіям, різного віку, адже і школярі, і студенти мають змогу брати участь. І приємно відзначити, що ми зробили все можливе і неможливе для того, щоб основні традиційні локації у нас були збереження. Це таке європейське містечко, в якому і квартал єдності, де національні діаспори можуть представити свою культуру. Так, і ми якраз на банері нашого фестивалю цього року, який на платформі Facebook створений, якраз клікнувши, можна зайти і побачити різні вокальні номери, хореографічні, театральні і так далі. Тобто кожен представляє свою творчість, там приглянутися. Так, так, так. Тут же в нас і академічний проспект, де вузи якраз презентують себе. Тут в нас і вікторини, тут і квартал майстрів, де цілий ряд майстер-класів, які якраз відображають традиції, звичаї країн Європи. Павлівна, можна Ганна в Європі якраз по батькові не використовують, а звертаються по імені. Добре, Ганна, давайте так. Як то кажуть, краще один раз побачити, чим 100 раз почути. У нас є фрагмент відео безпосередньо із віртуальної виставки «Україна європейська», виставка малюнків. Давайте подивимося, після цього вже прокоментуємо. Гаразд. Питання всіх
От що можна сказати? Супер. Краса. Який яскравий ну, відео. Це невеличкий фрагмент, адже в нас, окрім малюнків, ще цілий ряд конкурсів, колажів і світлин, і малюнків, і постерів. Адже Єврофест – це така вішенка на торті, як то кажуть. Адже протягом всього року діти працювали, брали участь в різноманітних конкурсах, і вже фіналом якраз є підведення підсумків цих конкурсів і нагородження переможців. І дуже приємно сказати, що якраз ідея створення Єврофесту, вона реалізувала ще в 2008 році, тобто, ну, будемо скоро святкувати ювілей невеличкий, так? І, відповідно, ми продовжуємо ці традиції. Із нового, можливо, те, що нам дала можливість онлайн, це більше глибоко розглядати проблеми, які стоять перед взагалі мешканцями всього європейського континенту. Це цілі сталого розвитку. І саме в цьому році акцент ми робимо на екології, молодіжній політиці, освіті, те, що і близько, і те, на що кожна дитина може вплинути. Адже, як то кажуть, мисли глобальне, роби локальне. Супер. Дивіться, мені дуже цікаво, яка є форма відзначення. Відзнака. Це, напевно, до вас, Олександр Анатолійович. Ви, як голова журі, можете про це розказати. Як відзначались конкурсанти? От, ось що мені цікаво. Вони ще не відзначалися. Ага, а взагалі, доброго як планується? Всім. Я представляю ініціативу Team Europe Кропивницький і хочу сказати про те, що саме в рамках святкування Дні Європи в Україні цей Єврофест є дійсно дуже важливим, тому що ми формуємо світогляд. Світогляд майбутніх громадян, світогляд українців, які будуть будувати наше завтра. І важливо, щоб вони відчували те, що ми не просто-напросто їм ну, здали якісь там завдання про екологію сказати, що відбувається в Швеції, в Данії чи, скажімо, в Чехії, а про те, як можна інтерполювати стосувати цей досвід закордонний саме в нас, в Кіровській області. Тому що це важливо, щоб діти розуміли, як в майбутньому ці знання реалізувати саме в нас. Тому що, знаєте, як говорив Шевченко, що чимось навчаємося і свого не цураємося. І ми хочемо, щоб діти, які сьогодні беруть участь в цьому Єврофесті, залишалися тут. Вони отримали класну освіту, вони розвивали нашу рідну Кіровську область. Саме у нас реалізовували свій потенціал. Абсолютно правильно. Добре. Як взагалі от сприймають діти взагалі ось саме цей фестиваль, конкурс, взагалі їхнє відношення до всього? Можливо, це я краще розповім, тому що... А перед тим ще скажу, що член журі, експерти, в нас дуже потужні і шановані, говорила про те, що вже, ну, скажімо так, не актуально використовувати таке поняття, як захід, а подія, адже це емоція. І, Катерина, прошу добавити. Так, я якраз буду продовжувати цю нотку, тому що фестиваль – це завжди емоції. Це яскравий вир тих подій, які відбуваються, це ті емоції, які дають нам діти, які ми можемо їм дати. І без цього не було б і самого фестивалю, тому він і є фестиваль на те. От, і хотілося б зазначити, що саме цього року, от, незважаючи на всі виклики, які сьогодні у нас стоять, на те, що у нас карантин, у нас більше 500 учасників фестивалю з різних областей, які долучаються до наших активностей. І програма передбачена таким чином, що можна брати участь як в онлайн-режимі, так в інтернет-форматі. Заочно ми його так називаємо, формат, коли заздалегідь готуються до конкурсів. В мене запитання. От ви постійно говорите, ви всі говорите, що є і вікторини, і європейські містечка, і те, і те, і те. Тобто, я так розумію, формати прийняття участі саме в фестивалі різні. Можете розповісти, що саме роблять конкурсанти? Ну, ось ми побачили, що є малюнки. От, які ще є форми вираження, скажімо так? Є конкурс світлин, є конкурс колажів, конкурс постерів, конкурс проєктів, які вже реалізовані, реалізуються або заплановані на період карантину для реалізації, але в даний час не можуть бути реалізовані. Ну, наприклад, що це за проєкти? Ну, можуть бути, щоб діти розуміли. Здебільшого, це екологія і культурологічні проєкти, також проєкти, направлені на міжкультурний діалог. Тобто, в основному такі напрямки йдуть? Так. Так, і їх визначаємо як одні із номінацій в категорії проєкти.
Також у нас є дискусійні платформи, де наші експерти мають змогу презентувати певні тематичні напрямки, інтеграція певних проблем в Україні, вирішення певних європейських проблем в країнах ЄС і в Україні. Також вони відповідають на запитання дітей, які вже підготовлені. Так, і після цього переходимо до тематичної сесії, де вже діти представляють ту чи іншу країну, яку отримали за жеребкуванням попередньо, і вони представляють цю країну в розрізі теми дня. Теми дня у нас глобальні цілі сталого розвитку, молодіжна політика, глобальні цілі сталого розвитку, освіта, глобальні цілі сталого розвитку, екологія. Слухайте, у вас ще зібрання Європейського Союзу, якесь, чесне слово. Анна Павлівна говорила про те, що це низка конкурсів, низка активностей і рік Супер. Роботи, який виливається в такий масштабний фестиваль, до якого долучаються інші області і лідери з інших областей. Не тому, що так вимагається і так має бути, а тому, що це цікаво і вони вражені навіть на даний момент тим рівнем організації, тим підходом, який ми от використали в карантин. Завдяки вебінарам, навчанням і тому подібне. І застосовуємо от такі програми для того, щоб можна було реалізувати все це в дистанційній формі. Ви знаєте, я добавлю слова пані Катерини і пані Анни, те, що дуже класно, що діти розширюють свій кругозір. Справа в тому, що за статистикою більшість наших дітей не виїздили ніколи за кордон. І коли вони бачать експертів, фахівців із Норвегії, із Польщі, які спілкуються, він розказують про ту ситуацію, яка є сьогодні, наприклад, в Норвегії, то дітям дуже цікаво, тому що вони бачать, ну, як це відбувається насправді. Да. І це дуже цікаво. І дійсно, наші діти, ну, не обділені увагою. І зрозуміло, що такий формат навіть в Зумі, навіть коли ми спілкуємося через екран монітора, безживого спілкування, все ж таки воно дає дуже великий результат, тому що діти прагнуть побачити більше, побачити, як класно живуть люди і так же класно жити в нас. Навіть не те, що побачити, дізнатися більше. Абсолютно правильно. А от визначати, наприклад, переможців взагалі не просто. От як взагалі який підхід до цього? На що в першу чергу звертаєте увагу? Скажіть, будь ласка. Знаєте, якість подання, презентації, як людина здає питання. Тому що якщо людина здає питання експерту, то видно, зрозуміло, що вона багато читала. Вона може локально сконцентрувати своє запитання, і вона відчуває це питання, може сама на нього відповісти. Це дуже цікаво. І ще б хотіла, вибачте, додати, що не зменшився гра. Градус емоцій, відсоток емоцій, вони іншого формату, але вони є, і наскільки от презентують діти, наскільки вони креативно підходять до цієї презентації, не просто перед монітором розповісти інформацію, а вони там і міні-виступи роблять, і в національних костюмах, не знаю, де вони їх взяли, але в національних костюмах виступають, так, і співають, тобто от такі креативні підходи все одно знаходяться, і отой шквал емоцій, він завжди присутній, фестивальний, навіть от в такому форматі. Знаєте, можу сказати, що зважаючи на те, що онлайн відбувається, то дітям, мабуть, ще складніше, але при цьому вони можуть проявити, як ви вже сказали, свою креативність і відпрацювати, знаєте, такий свій посил через онлайн, що коли наживо вже зустрінетесь, наприклад, в наступному році, то це буде ще більш потужний заряд енергії. Це буде шквал емоцій, 100%. Справа в тому, що не дивлячись на те, що інколи такі наївні бувають вислови, інколи там максималізм ще юнацький, але ж в них є воля, вони не байдужі, вони готові змінюватись самі, змінювати світ на краще. Ви це знаєте, головне. Чому я так думаю, у них це відбувається? Тому що вони бачать, що ви самі заряджені, ви як організатори заряджені цим, ви самі цим горите, і ви від них теж заряджаєтеся, і тому у вас відбувається отакий кругообмін. Що ж, на жаль, у нас так мало часу, для вашої теми потрібна вся ранкова кава, насправді, дуже мало часу. Я нагадаю нашим телеглядачам і радіослухачам, хто в нашій студії.
Ганна Суркова, директор Кіровоградського обласного центру дитячої та юнацької творчості, Катерина Олексієнко, координаторка Євроклубів Кіровоградщини, та Олександр Гавриленко, голова журі Єврофест-2020, експерт представництва ЄС в Україні та голова спілки греків у Кіровоградській області. Дякуємо за розмову. Говорили так про Єврофест. Що ж, заходьте в Фейсбук, сторінка Фейсбук Єврофест-2020 і все побачите. Супер. Добре. Рухаємося далі. Обов'язково будемо радити, будемо дивитися. Ну, а ми прощаємось зараз з нашими радіослухачами. Почнемось завтра о 7:10, а телеглядачі залишаються з нами до 8:55, тому не перемикайте, залишайтеся з нами.